взаємне звільнення полонених, які перебувають в Росії та в Україні, на стадії підготовки. Про це розказала уповноважена з прав людини УРФ Тетяна Москалькова. Вона наголосила, що традиційно перед обміном оформлюються документи, що юридичні процедури є обов'язковими. Тобто, чим раніше їх буде завершено, тим швидше люди повернуться додому. Нагадаю, єдині, хто відвідали українських бранців у російській в'язниці Лефортово, були народні депутати від опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук та Вадим Рабінович. Політики передали подарунки та листи від родичів політв'язням Миколі Карпіку та Станіславові Клиху. Тобі не треба пояснювати, тому що я читав деякі речі, які ти писав. Я знаю з розповіді Вадима про те, що була мова. Слухай, це дуже серйозно. І такі люди зараз вони будуть необхідні для того, щоб в суспільстві відбувалися інші процеси. Тому що там слова, які ти говорив про те, що треба і зшивати країну, і треба думати про те, що це не є національною рисою українців, оцей розбрат, агресія і все інше. Ну, це дійсно так. Ми інші люди. На жаль, використовують негативні якості, які, бачиш, хтось на цьому спекулює, хтось отримує дивіденди з цього приводу. Тому тут твоя допомога, в тому числі нам, не дивлячись на те, що ми представники, скажімо, політичної партії, яка відстоює інтереси Півдня і сьогодні України, да, Сходу, ті, які відстоюють інтереси російськомовного населення, ми цього не скриваємо, ми це говоримо. Але ми ж розуміємо, що не може бути так, що одні інтереси в одній частині України і другі інтереси в Західній Україні. Да? Тобто ми все рівно повинні знайти оцю підстави, спільний знаменник, який може об'єднати.